Друзья, вы на канале Interesting Life, с вами Наташа и Юра с Детройта. И сегодня хрустящая вкусная картошка на огне за татовым рецептом, а также история жизни длиною в жизнь. Если вам это интересно, оставайтесь с нами. Это влог о семейной жизни интернациональной семьи иммигрантов, где он с России, она с Украины. А недавно к нам приехали и наши родители. Что нужно, тата, для того, чтобы картошка получилась хрустящая? Порезать соломкой, почистить сначала, потом порезать соломкой, высушить полотенце, высушить ее. Полотенце, махровое полотенце, хорошо, чтобы оно брало, или бумага, чтобы оно брало. Потом налить масло в сковородку, нарезать, выбросить так картошку, положить, нарезать и немного поджарить, потом лук. Ну и жарить до готовности, пробуя. Сейчас чистим картошку. Да. И рассказываем историю длиною в жизнь. Тата наш строил... Не длиною, один из эпизодов жизни. Из жизни. Длиною в жизнь надо рассказывать пару дней. Ну, сегодня мы расскажем о том, как ты строил железнодорожную дорогу. Где ты был? Я ее не строил, я только поехал ее строить по комсомольской путевке. Куда ты поехал? Красноярский край это, да? Не так, надо начинать с того, что в 1965 году голова колгоспу Чаплюк такий був у нас в селі, прийшов до батька мого і сказав, що бачиш, треба мені, прийшла рознарядка з райкому, відправити на будівництво железної дороги та ще Абакан комсомольців. Ну, як так, я знаю, що тут з села ніхто не поїде, крім твого Ігора. Він вже проїздив крем і рем і мідні труби. Так, тата наш убігав із дому дуже багато разів. И его ловили. Ну, это бывало. И возвращали домой. И был где-то распредельники. Ну, тато каже, что я не могу его отпустить, бо я начинаю будівництво, буду будувати хату нову. Та він каже, та що ви переживаєте? Я вам, а в наш кар'єр був колосп, я вам дам каменю і дам будівельників, поможу вам в тому всьому. Не треба, що вам нам один, я вам дам бригаду, щоб зробила. Нехай їде, бо як кого я пішлю, а то обов'язково треба було відправити когось. Ну, і так він, а я то за дверми стояв і слухав то все, думаю, боже, хоч би тато згодився, я так хочу їхати. Ти хотів, так? Ну, а тато каже, ну, то зараз його покличемо, він скаже, якщо він схоче, то наїде. Ну, та й закликали мене, то я... Він мені поясняє, що плюк, що тут його, я кажу, добре поїду, що нема питань. Ну так, нас зібрали, 46 чоловік у нас було з області. З Тернопільської області? Так. Ну, відправили в Тернопіль. В Тернополі там нас всіх згуртували, дали такий білет, зробили такі, ну, ніби проводи. Я ще став, сказав, що ми честь Тернопільського комсомолу оправдаємо, щоб з честю мені дали, вибрали мене старшим групи, дали мені... Ентузіазм строїлося все, да? Ну, дали такий білет, значить, білет, один білет, але до білету приколений скрепками список всіх, хто їде. І білет той день оплачений. Відправили на вокзал, з вокзалу посадили... Поїзд, да? Да, на... Пласкартний він був? На Москву. Та я вже щось навіть не пам'ятаю, які. Та напевно, що пласкартний. На Москву. Перед Москві пересядка. Поїзд Москва-Хабаровськ. До Тайшету. Ну, там всякі приключення в дорозі. Карти і... Ой, ну... А чим кормили вас там? Там ми все з собою мали, дали гроші, дали підйомні гроші, ми мали на дорогу, дали гроші.
И покупали на станциях что-то или из дому взяли? Из дому мали, каждый мав щось з дому, там обов'язково з дому, як їхав без нічого. Та й купляли, ми мали ці підйомні давали на гроші. Тебе скільки років тоді було? Ну, хай 65-й рік. 18? Угу. 47-й. Ну. Ти 47-й, 18 років? Так, так. 18 років. Ну, а як відправляли, то казали, що на все на будівництво, і всі вже, я був закінчив Хоростківське. Сільськогосподарське училище. Так, тракторист, комбайнер. Ну, а вони сказали, там шофера їздили, хлопці такі були після армії. Сказали, що на залізній дорозі треба спеціалісти, от шофери, трактористи, то все. І ми то все повірили і поїхали. Ми приїхали в Тайшет, нас зустріла. Автобус повезли в тайгу. Такий Гриша Дорошенко з Тернополя був вже після армії. Нас поселили в палатку, така 20-місна палатка. Посередині бочка, буржуйка. Дрова і топити. Рано встаємо, а йому голова примерзла, волосся спав якось крайне біля того. Волосся примерзло до палатки, його похолодало. Він встав і каже, йолки-палки, та я в армії, каже, то в лучших условиях буду, а де я хочу, не пою. А ще завели в Дім культури і пояснили нам, що, ребята, ви знаєте, що строїтельство железної дороги, це в основному лом, кірка і лопата. Ми знаємо, що ви всі спеціалісти і всі трактористи, шофера. Ну, год-два поработаєте лом-лопата, а потім, може, отримаєте і транспорт, каже, собою. А коли вже тому голова волосся примерзло до палатки, та він каже, та я плювати хотів на таку роботу, то все, я втікаю, їду додому. Та я де в тому палатці жити, ходити, а там в палатках треба було. Хочу. А по дорозі, як їхали, ви убіжали, так? З Москви, ні, з Москви. А, коли з Москви в Хабаровск? Ну, так, да, в вагоні, ресторані, сиділи там, випивали пиво, сюди-туди. Сів, бачу, в морській формі мужик. І там розговорилися, він почав питати, то все, куди їдете, ребята, що там, то я кажу, та от, та ще до Балкан строїть, то все. Він говорить до мене, каже, парень, якщо там не понравится, если что-то не получится, я тебе оставлю адрес, приезжай в Красноярский судоремонтный завод, там сначала на курсы какие-то я тебя направлю, я помогу тебе устроиться, а потом будешь ходить по Енисею на пароходе. Ну и так и случилось, переночевали две ночи и по одному, по два. Розбіжались на автобус в Тайшет, з Тайшета на поїзд і на Красноярськ. А в Красноярське приїхав, знайшов цей судоремонтний завод, устроїли мене на курси матрос-кучегар, на курси кучегара. Місяць відучився і якраз почалась навігація, це вже був май місяць. Направили мене на теплоход «Железноводськ». Капітан Николай Никифорович Благуш хорошо мене прийняв, сказав, ох, в Україні, в мене був, каже, до тебе, в мене був теж матрос, вже старший мужик, теж з України. Це хороше і все, я тебе забираю. І так я попав на теплоход «Железноводськ». Сезон відходив. І там міжнаціональний відпуск такий є, що дають тебе. Трудову книжку не віддають, а дають тобі справку,
что ты можешь во время междунационального отпуска устроиться на работу. Другое место, на другое место, где считаешь, я понял. Значит, справка выдана по месту требования, так писала. Я приехал додому на зиму, строился в Тернопільську Мехколову номер 3. Будівництво електроліній високовольтних, ну і низьковольтних. Ну і так, зиму перебув в бригаді. Кузя Микола такий був, скородинець, бригадіром. А навесні опять вернувся в Красноярськ. І вже Железноводськ списали, теплоход Железноводськ, він вже був старенький. І мене направили на дизель-електроход Литва, пасажирський дизель-електроход Литва, трьохпалубний, здоровий теплоход, два ресторани, буфет, танцклуб і прочі розваги. Розвлечення. Розвлечення, ну. Ну. Там ти скільки проработав? Та ще до... То вже був 66-й рік, мене вже призвав в армію, ніби... І я проробив до жовтня місяця. І звільнився і призвався в армію. Так, зараз що будемо робити з картошкою? Будемо просушувати і нарізати? Ні, будемо спочатку нарізати солонку. Це прям чесно. Так. Да. А? Угу. А служив ти где-то там? Город Пермь. Пермь, привет. Город Пермь. Войска чаще 66-58. Два года там служил? Як два года? Три года и три месяца. О, так раньше ж долго служили, я забыла даже. Ага. Ну, и за это время приезжал домой? Нет. Так ти ж знаєш, де я був в армії. В стройбаті, да? Та яким стройбаті? Дисбаті. А за що? В дисциплінарному батальйоні. Знаєш, що ти в дитинстві завжди говорив? Я навіть в армії, а командиру. Я командиру не слухав. Да, навіть командиру. Тому що командир хотів, щоб я сказав на красне чорне, а я сказав, що воно красне. Да? І що случилось? На біле чорне. На біле чорне, вот. Ні, там було за самого. І мене там сержант такий Гоші з Франківська заложив, що я був самоволцем. То було 50 років комсомолу. І нас взяли в почетний караул, вибрали таких всіх 1,70 метрів з лишнім, щоб мали високих, щоб ми стояли біля знамення Свердловського району, города Перми, в Домі культури. А у мене були дівчатки знайомі. А ми там ходили, знімались навіть от фільм. На масовках, так? Да? На масовках. Фільм був «Свадьба в Малиновці». Ми там були як солдати. Нічого собі, тата. Я думаю, чому ти цей фільм так любив. Директор Дому культури був і дав мені каже, що можеш пригласити пару дівчат. На празднування 50-ліття комсомола. Ну і я пригласив трьох дівчат з пролітарки, поселок Пролітарка, такі, бо ми там. Там була жіноча колонія, ми там були на тій колонії охрани. А там були медсестри, і я їх пригласив. На самоволку я пішов. Діло в тому, що з цього почетного караула ті дівчата привезли мені спортивний костюм. Я переодівся в спортивний костюм, форму. Тому автомат віддав колегам з хлопцям, що були в караулі. Вони достали, такий сержант Гермамадов був начальник караула. Вони забрали автомат і поїхали додому в ШАС, а я залишився з тими дівчатами. Молодість. Відсвяткував. Що, а коли рано прийшов час, вже на підйомі спішу. Тебя сдали, да? Ну да, мне уже ждали. Ребята пришли и сказали, Ігор, давай там погана справа. Тебе обнаружили, Гоший тебе, сержант Гоший, заложив командиру часі, що ти не вернувся з караула. І цілу ніч наша рота по поселку Ліванівський на мене шукала.
Думали, що я десь самоволці. А я то, ну, хто не самоволка, то самовольне виставлення караула чи часть. Я навіть не знаю, як назвати. Ну, коротше, що. Тебя судили, да? Та й ще не все. Ще не все, тато. А судили не так просто. Об'явили мені 10 суток в вахті. І тут Ліщенський з Тиліва, з сусіднього села, був у відпустку. Він вже був сержант, був у відпустку. Зайшов до мене, до батьків. Привіз мені грілку самогонки. Передали. А Лоза був каптьорщик з Петриків, Тернополя. Каптьорщик. Я ту грілку самогонку віддав каптьорку. І ми там собі трохи попили. І вийшов я звідти, якраз попав мені той сержант Гоша, що мене здав, продав, що я був в тому волці. Ну, я не втримався і втулив йому нормально. Він розвернувся і бігом побіг до командира часті. По дорозі зустрів лейтенанта Пономарьова, командира взвода. Як ти всі фамілії пам'ятаєш, тату? Ну, то пам'ятаю, що не пам'ятаю. Він прийшов і теж до мене почав там цього. Ну, я не витримав, якраз то біля Днівального. Днівальний стояв тут біля нього. І я ще йому втулив. Він пішов туди в каптерку, десь дивитися, щоб він зачув від мене запах горілки. Пішов туди щось шукати. А я зайшов в лінкомнату і взяв гітару і почав там щось бамкати на гітарі. І тут приходить замполіт полка, майор Троцьковський, і кричить до мене: «Встать, сволоч!» І гітару вирвав у мене з рук. Кажу: «Товариш майор, гітара, нельзя гітарою бросати?» Він каже: «Как? Інструментом нельзя, а командира бить можна!» Ну і пішла-поїхала. Мене до командира часті. А командир часті, полковник Гріханов, він тоді був, не було його духа, був майор. От вже не майор, підполковник. От забув вже його, та забув прізвище. До нього. І він сказав, що нас відправить на губу. Відправили на губу. Потім на губі, потім прийшов, а так як Свердловський район города Перми, то ніби по район, то не займається воєнний адвокатура, воєнний слідователь, а слідователь, забув, як жінка така була, Лахмотікова чи як, слідователь, направили діло туди, в гражданське ціво, і приходили там, брали мене, взяли слідство, то все розказував. А потім засідав воєнний трибунал. На воєнному трибуналі. А, ще зібралася рота вся наша. Зібрали підпис за мене. Що беруть мене на поруки, то все. Але сказали, що в армії на поруки не можна. Нема такого. Один за всіх, всі за одного. А я кажу: ну як же так, це ж постійно, я що там на суді. Кажу, як постійно говорили, що один за всіх, всі за одного. Девіз навіть такий, кажу, у нас був в піонерському лагері, як я був. А ви тут говорите, що таке не можна. Нельзя. В армії кажуть сам за себе. Ну і коротше, що стаття 143, вроді би. Там починається від года до п'яти. І мені трибунал об'явив півтора года дисциплінарного батальйону. І де ти служив, в другому місці? Я вже не служив, а сидів. Та дізбат то не служба. Ясно. Челябинський, поселок Медведєво, Челябинський область. І що ви там робили? Стройка? Будували на танкодромах, там полігон Уральського воєнного округу. І будували полігон. Ми будували гаражі для танків. Танкові такі гаражі. Ну, водили нас на будівництво.
Хочу вам сказати, ребята, що я би за півтора года дисбата лучше б я 3 або 5 лет в тюрмі сидів. Намного лучше б я почувствував. Дисбат – это страшное дело. По плацу ходить только строєвим или бігом. Отбой 30 секунд, подъем 45 секунд, подъем. Кушать. Кто первый покушал, кто быстрее может, кто дольше кушал. Короче, первое успеваешь съесть, на второе уже времени нету. Встать, выходи, строиться. Возьмешь хлеба, в карман спрячешь, обнаружат, перед строем выносят, строят. И дают буханку хлеба, и ты должен без воды, без ничего эту буханку хлеба скушать. Иначе будут весь взвод будут ползать или будут заниматься занятиями такими, что бегом или еще там, ну много всяких, что они тут. Это было издевательство. Во время исследования вот на работу, на эту, во время исследования можно применять приемы, тактики. Вот идешь. Грязь бывает такое, что болото, після дощу, там девушки стоят в поселке, и тебе вот конвоир, вспышка слева, и ты падаешь в эту грязь, потом идешь опять, пошел метров 10-20, она опять, вспышка с тыла, опять падаешь, вспышка справа, опять падаешь, и вот так пока дойдешь до работы, уже и работать неохота. А еще нужно весь день работать, да? Да. Что, как работать? Короче, как зараз скажут, жесть. Ну, ты отсидел, вернулся, да? Да. Сидел, вернулся в часть. И там еще дослуживал, да? Да, я еще сейчас застал этого сержанта Гоши. Уже моих не было, уже мои все были демобилизованы, потому что мы как раз попали в такой момент, что переходили на дворічну службу. На 2 роки. Але ага. Всі ті з моєї служби, то з мого призову, то 2,5 роки вже відслужили. А ті, що той от Гоший, що був з Франківська, що мене продав, то він був на рік молодший призовом. То він ще вже був, а так він був, ну ніби земляка продав, то все, значить його. Я вже прийшов, то він вже був старшина роти. На погонах, не сержант, а старшина. І а Василь Куцель з Алісі, він кінчив Чортківське педагогічне училище був. Його направили екстерном в Ленінград. Він за півроку став, прийшов вже офіцером, лейтенантом. Я прийшов, коли вернувся в роту свою після дисбата. Цей старшина роти, а той замполіт роти, Василь Пуцик. І мене забрали до себе в кабінет і просили: Ігор, слухай, така справа, тут таке сталося, ну вже ти, ми тебе просимо, не показуй приклад молодим солдатам, будь ви нормально, сіво, ми все доб'ємося, щоб тебе скоро демобілізували, щоб ти довго ще не дослужував, може підеш ще цього року додому. Ну, коротше, я фактично вже оружие мені не довіряли. Я на кухні робив. А так, ходив, цачкував, масло їв, рибу жарив. Це була поблажка після. Був помповаром. Ну, так, щоб я, ну, десь я мусив бути. Ага. Поки, бо щоб плохий примір не показав, так? Да? Демобілізовували мене вже не час демобілізовували, у мене управління військ. Через Москву, сюди був генерал-полковник Щолоков, вже через Москву, і так. І так, 31 грудня мене демобілізували. Декабря, так? Да? Грудня 31. Ну, це декабрь по-русски. Декабрь. В канун Нового года. Так, да, прийшов цього. Я ще з таким одним, я вже теж його забув, він теж з Франківська. З тих з молодих вже, що на рік
Він теж на дембель пішов, бо теж мав якісь там порушення, теж його в останню чергу відправили додому. І я вийшов, той, ой, мені там приходив цей Василь, замполіт, каже, Ігор, дав мені документи, все, білет, давай, так нормально, зайдеш нам на прохідне КП, доложиш, що ти дембілізован, і щасливої дороги. Я кажу, добре. Всю життя, я кажу, ходив через забор увольнення, тепер під і дембілізуєш. І ми з ним прийшли, такий сніг був під забор такого скидання, такий бетонний забор, десь він такий більше як півтора метра, чи до двох метрів був. І була кочевура снігу, бо пласт розчищували і сніг підкидали під забор. І ми потім снігу з ним, чемодани перекинули, і я... Через забор дембілізувався, так? Да? Вони мені там через вікно дивилися, бо там ще... Рота вся стояла, дивляться, пацани, ура, кричать, а той кричить, я глядовий нею, я сказав на КП, я сказав через КП. Я говорю, я всю життя ходив через забор і дембілізую через забор. Так і дембілізувався. Йдемо жарити картошку. Наливаем масло подсолнечное и добавляем, тата, что? Добавляем сало, потому что картошка без сала деньги на ветер. Ух. Добавляем картошку. И лавровый листик. И оставляем на минут 5. Да. Поперчешки просто. Тат уже добавил лук и чеснок. И посолим. И солим. Ой, какая ароматная. Самые главные секреты вкусной жареной картошки. Так, главное добавить лука, поперчить, посолить и пробовать на вкус. А сало? Сало тоже, мовего, без сала. Какая картошка без сала? Как Юра говорит, чистый мед. Честер, даже ты картошку ждешь, да? Честер, не мясом пахнет, но салом, правда? Картошка просто класс. Вкусная, хрустящая, румяная, зажаристая, с салом, луком, чесноком, перцем, лаврушкой, с татовых рук. Так что, друзья, не забудьте поставить лайк, пишите комментарии, рассказывайте о своей истории жизни. Будем рады, если вы поделитесь своей историей. Мы ужинать. Вам и нам приятного аппетита.
До новой встречи. Пока-пока. Мира, счастья, любви, добра и всего самого лучшего. Thank you.